Днями авіабаза морських сил самооборони острова Івото повідомила про гучний шум, пил, що злітає у повітря з води. Пізніше зняті відео підтвердили появу нової землі. Після підводного виверження в японському ланцюзі островів Огасавара, розташованому більш ніж за 1000 кілометрів на південь від Токіо, виник новий вулканічний острів. Цьогоріч цифрове картографування виявило приблизно 7 тисяч нових островів по всій Японії.